глядачі. Ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Так званих російських відказників, чоловіків, які відмовляються від участі війни проти України, командири окупаційних підрозділів РФ залякують репресіями проти родичів. Головне управління розвідки України виявило, що на Херсонщині та Миколаївщині в окупаційних підрозділах, які брали участь у бойових зіткненнях з українськими воїнами, різко збільшується кількість так званих відказників. Побачивши реальну силу захисників України та зрозумівши свої найближчі перспективи, окупантів вже не цікавить легкий заробіток та можливість мародерства, які їм обіцяли перед вторгненням в Україну. Воєнна розвідка України фіксує зростання відмов окупантів від подальшої участі у війні. Усвідомлюючи своє майбутнє, освободітелі також масово звертаються до своїх родичів з проханням посприяти їх поверненню додому. Командири окупаційних підрозділів намагаються ізолювати відказників, які відмовляються від подальшої участі у війні, від решти особового складу та тримати під охороною. Залякують кримінальною відповідальністю та репресіями проти родичів. В той же час на території країни-агресора, після звернення родичів відказників до військових частин, їх запевняють, що з солдатами все добре і вони перебувають на території Криму. ГУР МО вкотре наголошує, що за здійснення воєнних злочинів проти народу України всі винні будуть притягнуті до відповідальності. Українська сторона радить представникам окупаційних військ якнайшвидше складати зброю та шукати можливість здаватися в полон, оскільки це єдина можливість зберегти своє життя та уникнути репресій з боку російської влади. А от Нацполіція перехоплює численні перемовини російських окупантів на сході України, і вони свідчать про деморалізованість ворожих сил. Про це міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський повідомив в ефірі інформаційного телемарафону. За словами міністра, оприлюдненими на фактах постійно проходить інформація про те, що російські солдати розбиті емоційно та виснажені фізично. Вони сплять по 2-3 години на добу, тому що їм не дають спати українські диверсанти і люди, які просто з мисливськими гвинтівками виходять і стріляють їх вночі. Вони перелякані, оскільки переживають за свої кошти, які вони заробляють в Росії і не можуть отримати, розповідає Монастирський. Він додає, з кожним днем нашого протистояння наш дух зростає, а дух російських солдат абсолютно руйнується і плавиться. Також міністр розповів, що окрім російських диверсантів, Нацполіція активно відловлює мародерів, які посягають на майно українців. До зустрічі! Глядачі, ви стоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!